Хочу вам сказати, що ви говорите, що визнано постанову неконституційною. Це постанова 530, яка була у нас в дії з 28 травня 2008 року. Її було визнано неконституційною. В зв'язку з чим люди зверталися до суду і відсуджували свої надбавки за певними статусами, які їм належать. Зокрема, чорнобильці і діти війни. І ці рішення судів ми виконували, і ще раз повторюю, і будемо виконувати. Сьогодні йде мова про постанову 745, і я вам чітко сказала, що усі документи, які необхідні, опрацьовані спеціалістами Пенсійного фонду області і направлені в Пенсійний фонд України. Дякую. Знаєте, у нас країна чудес. Мало того, що визнано неконституційно, але люди, крім того, що мають подавати в суди. Олександр Стадник, наша Україна. Шановна Лариса Зиновіївна, знаєте, ви дійсно проінформували нас таким тоном, що я повірив, що ви дійсно переймаєтеся тим станом речей, які сьогодні відбуваються по даній виплаті цих надбавок. Знаєте, в зв'язку з цим в мене є запитання два, звичайно, але дійсно у нас країна абсурдів, і якщо є закон прямої дії, то Пенсійний фонд мав би його напряму виконувати. Чому ви людей заганяєте на судові слухання? Це в мене одне запитання. І наступне питання. Скажіть мені, чим ви керувалися, яким документом, що ви зупинили виплати чи відмінили дані виплати? І тоді назріло ще одне запитання. Чи маєте ви інформацію, як поступили в інших областях? Чи теж відмінили, чи там продовжують виплачувати? Дякую. Призупинені виплати по усіх областях, де винесені рішення до виникнення обставин.